Хоча я вам скажу, що на війні дуже мало позитивного. Єдине позитивне, от я з війни взяв, це те, що, наприклад, війна, вона е, от мені профільтрувала моїх всіх друзів. Да, вона зробила, от ті, хто фронтові друзі, вон то дійсно друзі, з якими ти прийшов. Частина друзів відсіялась, як що ми зрозуміли, що то не є друзі, але дуже багато придбав друзів, які от дійсно ти в них впевнений як сам в собі. Це ті люди, які в будь-яку секунду тобі допоможуть, це ті люди, які люблять Україну, це ті люди, які дорожать цією Україною, а не ті люди, які просто рахуються тобі другом і використовують тебе і всіх решта в своїх цілях, і їм Україна потрібна тільки як засіб для здобутку грошей. Буде Україна, буде Росія, йому паралельно, або йому гроші капали. Тому таких людей відсіялось і більше стало таких от в мене. Ну, основно всі друзі в мене зараз це патріоти, це люди, яким не Україна понад усе.